Захисників «Динамо» Ващука та Дмитруліна напередодні матчу приєднався ще й Головко. Втім, як слід скористатися черговою втратою захисту киян, господарі не зуміли, хоча на початку гри мали непогані нагоди пробити Шавковського. Перевівши подих, кияни почали загрожувати воротам Арасона, і на 32-й хвилині після розіграшу кутового Сергій Ребров випередив захисників Урсенборга та відкрив рахунок. Через 6 хвилин ситуація з точністю до навпаки повторилася біля київських воріт. Ор'ян Берг, вдало скориставшись безладдям у штрафному майданчику, зрівняв рахунок. Після перерви малокорисного Шацьких замінив запальний Димитрадзе, і його поява кардинально змінила малюнок гри. Ініціативою заволоділи гості. Сам Георгій мав з півдесятка можливостей відзначитись, але м'яч після його ударів летів куди завгодно, але тільки не у ворота норвежців. І знову виручив Ребров. На 68-й хвилині він ефектно пробив у падінні. Цей гол форварда «Динамо» дозволив йому увійти до шістки найкращих бомбардирів Єврокубків. Кияни перемогли зі своїм улюбленим рахунком 2-1. І тепер наступний поєдинок зіграють за тиждень у Мадриді проти Реалу.